В галереї «Баранік» натовп. Сьогодні тут прем'єра фотовиставки з лаконічною назвою «Ветерани». Вона складається із 22 фотографій. На кожній ветеран Другої світової. Автор знімав їх удома. Усі світлини належать американському фотографу українського походження Саші Маслову. Спеціально для проєкту він об'їздив більше 20 країн. Тема соціальна просто замечательна, тому що ветерани всього міра, вони привикли к своим советским. Здесь показаны и ветераны Финляндии, Америки, Японии, Канады, там, европейские страны. До кожного фото додається історія життя ветерана. Так глядач може краще дізнатися про людини зі світлини. Ознакомившись со всеми историями, можно сделать для себя разные выводы, в том числе сопоставить, как, например, в советском контексте развивалась жизнь людей после войны, либо в европейском, либо, например, страны там Япония, Индия. Это совсем что-то такое, о чем мы никогда не задумывались, говоря о Второй мировой войне. Запорізькі колеги американського фотографа кажуть, роботи вражають з першого погляду. Такой европейский уровень, скажем так. Я имею в виду качество, конечно. Но и тема, она заставляет именно так снимать, потому что настолько там все дорого, все эти вот детали, интерьер, лица, каждая морщинка, пуговицы. Все это было интересно разглядывать. Виставку вже побачили жителі Києва та Львова. Після Запоріжжя роботи поїдуть до Маріуполя. Організатори впевнені, ці світлини допомагають людям подивитись на Другу світову війну з іншого боку. Леонід Остапенко, Карина Рибачонок, Віталій Швець, телеканал Z.